Кілька десятків фотосвітлин у самому центрі Тернополя впродовж 3 днів будуть нагадувати містянам про Голодомор. Виставку «Страчені голодом. Невідомий геноцид українців», присвячену Голодомору 1932-33 років, облаштують просто небо на літньому майданчику поблизу пам'ятника Іванові Франку. Це виставка присвячена відзначенню цьогоріч 75-х роковин Голодомору 1932-33 років. Виставка складається з 37 постерів, які розповідають про життя в Україні до Голодомору, тобто, власне, це передвоєнний період, передвоєнний перед Першою світовою війною. Безпосередньо, як впроваджувався Голодомор, тобто, що це був штучний голод, наслідки Голодомору та, власне, погляд на Голодомор з точки зору сучасності. Організатори виставки зазначають, на 37 світлинах відображено чимало цікавої інформації, зібраної з різноманітних джерел. Вона яскраво і так ґрунтовно наповнена спогадами очевидців, тими самими світлинами, документами, цитатами відомих істориків, таких як Мейнс та інші. Також передбачено проведення екскурсійних груп, як учнівських, так і студентських, ну і відповідно для всіх бажаючих. З цією метою безпосередньо біля виставки впродовж світлового дня будуть перебувати працівники музею, а також волонтери, які для всіх охочих зможуть провести невелику екскурсію та інформаційний супровід виставки. Марафон виставки «Страчені голодом. Невідомий геноцид українців» містами нашої держави бере свій старт саме у Тернополі. Цьогоріч Тернопіль дає старт виставки, але матеріали з цієї виставки та й загалом сама виставка вже експонувалися в Брюсселі, експонувалися в Лондоні, в Мінську та в багатьох столицях європейських держав. Відкривається виставка завтра о 12-й годині і триватиме до вечора неділі. Додамо, що цього року День пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій в Україні відзначатимуть у суботу 23 листопада.